Крові Господа і Бога, і Спасителя нашого Ісуса Христа причащається. Боже Ігор, на відпущення гріхів своїх і на життя вічне. Амінь. Так. Рамзан, ти прислав своїх собак, зрадників, на нашу землю. Ми вбиваємо їх тут і прийдемо за тобою. Прийдемо за тобою в Грозний. Ми допоможемо нашим братам звільнити Ічкерію від таких собак, як ти. Слава Україні! Слава вільній Ічкерії!